За напад на працівника міліції кримінал шиють підприємцю із Івано-Франківська. За словами потерпілого оперативника, він прийшов у магазин на завдання. Планував узяти пояснення у продавців, навіщо ті продали цигарки неповнолітньому. Однак не вийшло. Власник крамниці замість розмов виштовхав оперативника на вулицю. Послизнувшись, міліціянт упав та розбив вітрину із товару. Минулося без поранень, постраждав лише одяг правоохоронця. Цивільний, між іншим, костюм. Тим часом в магазині розповідають геть іншу історію. Запевняють, що оперативник упав сам, бо розхитувався на стільці. Більше того, кажуть, що дружина підприємця після візиту має синці. У магазині впевнені, що відеокамера, яку вилучили правоохоронці, зафіксувала, як усе було насправді. Втім, кримінальне провадження таки розпочали проти підприємця. Власник магазину був незгідний з тим, що працівник міліції документує такий факт. І для того, щоб себе захищати, він його виштовхав просто з магазину силоміць. Ну і під час того, як він його штовхнув, працівник міліції не встояв на ногах і впавши, розбив вітрину з продуктами. Цей стілець на металевій конструкції, на котру сів цей міліціонер, отак, отак ось сів, і розхитувався отут на цьому стільці. І він підслизнувся і ногою зачепив мою дружину, і дружина впала ось сюди. Коли він встав, то відразу хотів отак ось вискочити, а я заходив звідти. Я кажу, ні.